Привіт, друзі! Давно ми з вами не бачилися, але нарешті ми готові вам показати відео, які знімали ще більше року тому, до того, як почалася велика війна. І, власне, тоді ми були в Дахабі, і одного прекрасного дня ми з нашими друзями помандрували на захід Єгипту, в Сіву. Сіва – це оаза посеред пустелі Сахари, і там настільки круто, настільки атмосферно, і це для мене таке особливе місце, що, власне, ми і хочемо тому вам показати його. І ще воно особливе тим, що там живуть люди, які називають себе берберами. Мандрівку до Сіви ми почали пізнього вечора автобусом, який регулярно курсує з Дахабу до Каїру та Александрії. Welcome to Alexandria! Приїхали цілу ніч. В тому автобусі сидячому, все болить, але ура, ми в Александрії і зараз сідаємо на інший транспорт і їдемо в Сіву. Це моя валіза, яку мені купили. До речі, як і минулої мандрівки Єгиптом, цього разу ми знову їдемо з нашими давніми друзями Ритою та Маєю, котрі вже були у Сіві кілька років тому. Ось цим бусиком приватного перевізника ми проїжджаємо другу половину шляху. Спочатку рухаємося уздовж Середземноморського берега, а потім звертаємо на меншу дорогу крізь напівпустелю, за якою починається Сахара. Вже у темряві ми дістаємося точки призначення, провівши в дорозі цілу добу. За рекомендацією друзів, на вечерю заходимо в один із популярних і, як виявилось, виключно туристично орієнтованих ресторанів. Хоч ціни тут порівняно високі, проте атмосферно це дуже приємне і затишне місце. Переночувавши у випадковому готелі на околиці Сіви, зранку ми вирішили знайти житло в центрі. Місцева маршрутка, просто виходите на дорогу, піднімаєте руки, вам зупиняється. Але спочатку зайшли у той же ресторан, щоб за сніданком познімати ще й при денному світлі. Тут ми починаємо знайомство з одним із найважливіших явищ у Сіві – сіллю. По солі тут навіть ходять, як ви бачите. Стеляють нею підлоги, наприклад, в цьому ресторані. Давні берберські технології, такі як, наприклад, створення стін з очерету, перекриття з очерету, в наш час модернізуються, пристосовуються до сучасних реалій. І от, наприклад, сіванці винайшли, як зробити без жодного цвяха і шурупа стілець для європейців, які сюди приїжджають і хочуть побачити весь колорит Сіви. Ну, бо треба ж їх на щось посадити. Привіт, Сіва! Ми приїхали дивитися тебе. Напевно, на перший погляд європейця Сіва може здатися звичайною, занедбаною і брудною глухоманню на периферії арабського світу. Справді, її будинки і вулиці важко назвати охайними та доглянутими. Люди, здається, тут більше зайняті щоденними клопотами, ніж насолодою від життя. Урожай фініків для них є важливішим за моду Парижа та курси Уолл-стріт. Але після цього поверхневого враження вам дуже скоро відкриється власний унікальний шарм Сіви, котрий здатен закохати у себе. Привітні люди, красива культура, унікальні пам'ятки минулого, неймовірно цікава історія, захоплююча краса пісків Сахари, ось якою є справжня Сіва. Цей зелений острівець серед пустелі в прямому розумінні є інакшим, ніж решта світу.
Науковцями доведено, що тут протягом тисячоліть ізольовано розвивалася цілком окрема культура, про яку ще 40 років тому майже нічого не було відомо. Близько 20 тисяч людей, що сьогодні населяють Сіву, відносяться до етнічної групи берберів, проте вважають себе окремим народом зі своєю власною сіванською мовою. Хоч після арабського вторгнення вони прийняли іслам, проте завжди залишалися закритою громадою, не прагнучи розвивати зв'язки з рештою світу. Тож на сьогодні сіванці вважаються дуже консервативним суспільством із суворими правилами, навіть за єгипетськими мірками. До прикладу, коли заміжній жінці потрібно вийти у місто, а сіванки це роблять вкрай рідко, вона може виходити лише у супроводі чоловіка і повністю закритою. У Сіві існують готелі на будь-який бюджет – від скромних до лакшері. Ми ж вирішили зупинитися в одному з найдешевших. По-моєму, це був найдешевший варіант взагалі з усіх. І ми сюди одразу прийшли тоді, 3 роки тому, і тут було все зайнято, тому що все було дешево, і всі типу сюди. А якщо нам повезе так, що ми зможемо тут пожити 2 дні, то це буде просто ідеально. Я так теж думаю, в центрі міста. І в центрі міста. Тобто можна тут зранку виходити. Трипл-рум, оцей сад. Тата, це тобі модель кораблика. Вау! Дякую, Марко. Звісно ж, з фініка. І це не випадково, тому що фінік і оливки – це 2 найпопулярніші продукти, найважливіші продукти тут в Сіві. Кораблик з фініка. І тут ще бачиш, ось ця труба, звідки виходить пара. Це цвяшок. Великий пальмовий сад готелю, і тут справді почуваєшся, як в оазі. Відповідно, і готель називається Palm Trees Hotel. Перш ніж вибрати кімнату, ми захотіли побачити кілька варіантів. Найс. Телевізор показує тут радіо. Бо це старюган. Старюган, так. Ми тут не будемо. Не будемо? Ми піднімаємось на 4-й поверх. Круто. Що тут? Нам не вистачає одного ліжка. Почому? Ви втрьох. А ви втрьох. А вам тут нормально буде? Ми помістимося. Нам нормально. Вот вода і ти. Я з водою. Ви чуєте, навіть гаряча вода є. Відверто кажучи, сіванські готелі виглядають більше, ніж скромно. Я думаю, що це, може, половинка зірочки. Це максимально, що би тут дали за європейськими стандартами. Найприкольніше те, що цей готель знаходиться в самісінькому центрі Сіви, тобто ми можемо абсолютно легко пішки досліджувати звідси, робити вилазки по всьому місту. Ось тут от в них вода в папу, ось це какулі біло-чорні, а ось це в них зернятка, їжа. Що ти робиш, Мирко? Дощик. Щоб ви розуміли, це був, можливо, єдиний дощ в цьому році у Сіві, тому що, подивившись на таблицю опадів в цих краях, ви побачите самі лише нулі. Але вам, напевно, цікаво, як ростуть всі ці пальми, тисячі пальм, звідки взагалі взялась оаза, якщо немає дощів. Так от, весь секрет в тому, що великі поклади прісної води заховані просто під землею. І тут налічується приблизно 1000 джерел прісної води, які, власне, і живлять цю оазу Сіва. Отже, буває і таке в світі, що деревам зовсім не необхідний дощ для того, щоб рости. Музика.
І вже за півгодини ми вирушаємо в нашу першу вилазку до однієї з туристичних атракцій Сіви – соляних ставків, що розташовані за 12 кілометрів від центру. Це наш сьогоднішній транспорт до Солоних озер і теж має дві опції. Він, водій каже, перша опція – це в один бік і назад, коштує 200 фунтів, якщо в один бік – то 150. Ну, нам якби в два боки прикольно, але з іншого боку теж хочеться туди приїхати і погуляти, і не думати, що тебе хтось чекає. І він каже, ну давайте тоді за 100 в один бік, а там ви щось назад якось повернетесь. Ми кажемо, супер, тож Феррарі до наших послуг. Колоритненько самим домовлятися, торгуватися. Підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з морозом звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела. Ага. Що? Давай. Сказав двом чи трьом вийти, щоб легше було проїхати. Забуксував в солі, уявляєте? Марко, відходь. Ці рукотворні ставки, яких у Сіві налічується більше сотні, є нічим іншим, як місцем видобутку солі – одного з головних експортних продуктів оази. Велетенська територія на багато квадратних кілометрів. І скрізь розміщені ось такі от озерця, штучні, викопані прямо в солі. Вон же вантажівка поїхала, там екскаватори працюють, насипають гори. Неймовірні природні утворення з цієї солі. Ось просто тут така вертикальна печера. Я не знаю, яка там глибина, тому що дна не видно, але кілька метрів точно. Спочатку виглядає страшно, але потім думаєш, навіть якщо я туди впаду, то втопитись навіть при бажанні мені не вдасться. В останні роки ця місцина почала вабити приїжджих туристів можливістю отримати незабутні враження від купання в холодній і красиво прозорій воді. Вона є настільки солоною, що у ній не водиться жодна живність, навіть морська. А от тіло людини в такій воді стає надзвичайно плавучим. Тут всі так активно купаються в цих солоних озерах, тож я зараз теж хочу спробувати, що ж воно таке, ці солені озера. Сама Клеопатра в них купалася. Може, я стану Клеопатрою? Тут в цих солених озерах таке відчуття, ну ось коли от такій позі, найбільше хочеться ось в такій позі сидіти, мені принаймні. І я себе чомусь асоціюю поплавком. І зараз так мене наче якась рибка буде хапати. Класно тут. Вода дуже-дуже солона. І всі місцеві кажуть, не дай Бог, щоб вона потрапила в очі. Тобто, отак кажуть, не варто робити, так як я роблю. Тому що, якщо хоч одна крапля води потрапить в око, буде дуже-дуже-дуже пекти. І найкраще вони кажуть плавати ось так. А холодна? Коли я заходила, була холодна вода. Але зараз тіло вже привикло і вже дуже класно. І вона така ніжна, вона така м'яка. Ну, дуже-дуже прикольна.
І тут я наче до айсберга. Бачите, це наче айсберги, а це все кристалики солі. Дуже-дуже-дуже красиво. Ось, я в мене зараз під рукою купа солі, я вам покажу. Бачите? Сіль. А що ти хочеш робити, Марко? Збирати сіль. Найс машин. Трошки познімав біля цих хлопців, які добувають сіль, а вони попросили: познімай нас, познімай. Дуже вони це люблять. Можеш сказати, що ти можеш? Sorry, I don't speak Arabic. Yes. Деякі дуже консервативні старшого покоління люди справді не люблять, коли їх знімають. Але ось ці хлопці попросили навіть. Це райська місцина, однозначно. Такі кольори. При тому, що це кар'єр, ну якби індустріальне якесь місце, але ну тут така краса. Такий романтичний кар'єр. Да. Тут просто місце ідеальне для фотосесії. І для зйомок. І взагалі просто гуляти. В наступному відео ми продовжимо досліджувати прекрасну Сіву.